Найбільшу у світі колекцію скотчу розпродаватимуть сьогодні у Великій Британії. Аукціон триватиме 10 днів. З молотка піде перша партія елітних напоїв, майже 2 тисячі пляшок. Серед них і історичні витримки. За найцінніші лоти доведеться викласти майже мільйон доларів. Колекція належала американському бізнесменові Річарду Гудіну. А в останні 20 років свого життя він збирав рідкісні зразки шотландського віскі. До нас надходять заявки на участь у торгах з усього світу. Це найбільша приватна колекція, яку коли-небудь виставляли на продаж. Вона особлива тим, що її власник збирав віскі не заради того, щоб її колись продати і заробити на цьому, а просто тому, що любив скотч і хотів мати кожного його різновиду потроху.